있는 그 수수 지름인 교실시 그 수분에 인적하수 그 입시생이 있니 입시생이 있니 입시생이 있니 40+, у якому зустрічаються збірна Ліги ветеранів Львівщина, Україна, ФК Стамбул, Туреччина. Привітаємо учасників і запрошуємо до центру поля. Христос воскрес! Хош Кал Денис! Радий вітати всіх учасників сьогоднішнього матчу. Як ви вже знаєте, українсько-турецький футбольний вікенд триває. Сьогодні ми розпочинаємо матч в селі Зимна Вода. Збірна Ліги ветеранів Львівщини і команда Стамбул ветеранів з Туреччини. Щедра українська земля завжди любить гостей з нашої, з братньої, тим більше нам країни Туреччини. Тому дякую вам за те, що ви є тут. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні такий міжнародний матч проходить саме в нас, у нашому маленькому 11-тисячному селі. Я бажаю вам приємних вражень від сьогоднішньої товариської зустрічі. Бажаю вам гарного футболу, гарної гри, і нехай переможе сильніший. Українські вишиванки нашим гостям! Çok mutluyuz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum her iki takımda. Sağ olun. Приветствую всех. Нербек кажет, пан Василя, дуже дякую, що так файно їх зустріли в аеропорті. Так само тут перший раз вони бачили такі традиції, як у вас. Тут їм було дуже приємно. Всім дуже дякую. Ну, досить, Нербек,
Також всім дуже дякую, каже. Атмосфера дуже класна тут. І він надіється, що дружба українсько-турецька буде назавжди. А дружина теж українка. На пам'ять про сьогоднішню зустріч гравці збірної лігії ветеранів Львівщини вручаються шарфи команді «Фрас». Капітан команди Сергій Лисицин. Де об'єднана команда гравців збірної ліги і Фенікса турецького вікенду на Львівщині «Йозера Україна». Заступник директора Павло Крайник. Борис Платонов, номер 18, обіграв пів команди, пів захисту. Гости і майстерно пробив пояс воротаря. Воротар Федір Крисюк забирає цього м'яча на випередження. При українській команді це був Богдан Ришавець, але і знову Федір Крисюк рятує свою команду. Відразу два гравці на правому фланзі, Кемаль з м'ячем. І боровся за м'яч, 53 номер. Передача на Штельму. Решовець. І не вдалося заволодіти м'ячем Сергію Шмігалю, номер 15. Атаку. І момент турецької команди. Я дивився Португалію. Швидка атака української команди. І Василь Корпан. Красиво пробував головою в ближній кут. Але розгадав це намір, воротар турецької команди. Володимир Кучма з м'ячем. Олег Бойко. Продовжується атака турецької команди. Потужний удар. Зрозуміло те, що не береться. Потужний удар гравця турецької команди. І рахунок стає 1-1. І обігрує воротаря, але захисник встиг заблокувати цей удар. Лисицин і атака правим флангом. І чудово, чудово пересідав. Він перший забирає другий. Богдан Драбич представляє Газовик Комарно, грав за Карпати Турка, Сокіл Суховоля, Кардинал Футзал, інші команди. Богдан Драбич працює в фірмі Карміл, кормить дітей, 40 років. Богдан Ришавець, номер 16, робить рахунок 3-1. Богдан Ришавець, номер 16. Штельма здалеку, вище воріт, жодного очка. Василь Корпан з м'ячем.
Передача на дальній фланг і не дістає. М'яч низкорослий Богдан Рішавець. Подоляв на Рішавця. І, ну, не щастить. Не щастить своїй збірної українські гравці. Ще одна атака. Немає положення поза грою і... Українська команда все-таки проштовхує м'яча у ворота. 3-2. Скорочує відставання в рахунку турецька команда. І правим флангом Богдан Драбич. Богдан Драбич віддав на Володимира Штельму. Андрій Язвінський розпочинає атаку правим флангом. Павло Крайник. І шукає Павло Крайник партнерів. Луцишин на Платонова. Так, підключає Платонова. Борис Платонов з м'ячем. Затиснули його в куті турецькі гравці. І змушені віддавати назад Олег Бойко. Представник Ураган Бартаків. Передача центр. М'яч став легкою здобичю турецької команди. Ой, давай. І контратака турків їх більше, якщо встигнуть реалізувати свою перевагу. На Чолака. І потужний удар. Потужний удар цього гравця. Сергій Шміль з м'ячем. Передача. І не влучає по м'ячу Володимир Штельма, 14-й номер збірної лігі ветеранів. На майже воротарський майданчик. Драбич. Драбич удар. Ближній кут. Борис Платонов, Ушта комбінує в центрі поля. Лисицин справа. І передача. Свій майданчик. Ушта. Куштан жонглює і удар сходу. Вчили в командах Карпати, в Кальвів та інших. Василь Корпан заблокував його удар. Захисник турецької команди. Подоляв дальній удар. І воротар не наважився зафіксувати цей м'яч української команди. Там такий футбол. І стріляє Володимир Кучма. Потужний удар в сантиметр над поперечкою. М'яч свистить. І Корпан. Ледь не відзначився Василь Корпан. Тут Володимир Кучма відкрився сам. І Василь Корпан. Відразу два гравці. Корпан пробуває здалеку. Ну нічого, гарно провів. Здорово, Василь, здорово! Такої. Значить, 3-3. Атака турецької команди. Так, 3-3 має бути. Чолак, 11-й номер! 3-3. І влучає Чолак цього разу. Я ж сказав, що має бути 3-3. Не сильним, але влучним ударом по більярдному у дальній кут. Я його писав. Номер 11-й, Ресеп Чолак. 3-3. Кучма. Корпан. І Василь Корпан забиває четвертий м'яч, 4-3. А пінальти. Андрій Подоляк. Натьо. Подоляк. Сергій Шмігель. Андрій! Треба було пустити там його, чого ти його вбили? Атакує. О-о-о! Пеналь робить! Пробуває правого Красюка. Ще один удар. Другий удар у 11-го номера турецької команди Ресепа Чолака.
Що, а ти? І фінальний систем Андрія Лютого, бойова нічия 4-4. Thank you.